Patriarch Husar, зі свого моє вернення на престолі Духа Заходящої Архіпантії. Він неодноразово відвідував нашу архіпантію. І найбільше пам'ятним був його приїзд разом нашого епископа Синоду, Української католицької епископи Владелфія, в соту, в річницю приїзду до мене нашого першого Українського католицького епископа Пречищена Сотера Стефана Наш дорогий патріарх Лубомир був надмірно мудрістю та талантом. Присутні з ним на багатьох заходах дивували, що його стримості перейти таким, що поставали. Він був надзвичайним слухачем. Здатним швидко зорієнтуватися в тому, чим хоче подивитися скіл розмовник і не лише на слова. У спілкуванні він показував глибоку сферу. Він намагався вникати, старався, що кожного тебе можна визначати участь. Обговорення. Незалежно від його вміння говорити. Він дбав, щоб діти і маломовні також отримали шанс висловитися. Під проводом нашого дорогого патріарха Лубомира наша Українська католицька церква отримала глобальну перспективу. Постійний синод став визначати щоднішні єпархії освіти. Він запропонував проводити синод на ліжній кардиналка. Перший такий пройшов у нас, у Кардиналі. Він поставив мене в нашій церкві і проводив завдання звернути увагу на духовні потреби наших вірних мігрантів. У всьому світі, включаючи країни, які не знали, Південна Африка, Іспанія, Португалі, Італія та інші місця. Перед нами постало завдання служити їм через залучення фінансів і людських ресурсів. Патріарх Husar продемонстрував глибоку мудрість і зрозуміння потреб вашої церкви як у сьогодні, так і на майбутнє. Він відкрив провідну роль в заснуванні відкриття нашої української католицької мистецької промови. Його намірення було оновувати і укріпити духовне академічне формування журналістства у нашій справі та вимогу. І серед багатьох до святого патріарха Husara було перенесено патріаршого центру церкви з Львова до Києва. Він передбачив, шукав відповідне місце для нього зміниться, якою ще розвивалося. Він бачив потреби потенціал майоризації серед переважно непоцерковного населення. Собор мав стати серцем покликання нашої церкви до місіонерства в Україні. І він хотів розширити цей місійний дух і піти на стесі. Багато було таких, хто противився нього в цьому проєкті. Багато хто наш духовний центр ідентифікував лише основу. Але кардинал Лубомир розповідав про тому, що принесена осінь до Києва непохитна для забезпечення того, що наша церква не стане локальною
яка асоціюється в основному з нашим місцем закоріненням Західній України. Він вистоював глобальну перспективу. І вірю, що це було покликання в кінці нашого Господа Спаса Ісуса Христа перед нашою Українською Православною Церквою. І сьогодні ми бачимо результати цієї глибокого розвитку нашої церкви та почуваємо світу. Патріарх Лубомир усвідомлював усі обмеження, пов'язані з логічною зоною і загальною станом здоров'я. Він запитав, що це стало перешкодою для церкви, яка потребувала демонічного і постійного керівництва. І він оголосив своє рішення послати свій одному повноважень і поклавши на духа Шатопа у вибори свого наступника. Який чудовий приклад він дав вам і мені. Дав нам з вами до нашого особистого життя. Ми часто бачимо, як особа в проводі казанства чи церкви не готові відмовитися від своїх позицій, бо вірить, що коли відвідують усе розвалища. І ми бачимо, як вагово в нашому українському казанці зростає стагнація, досягнення їхніх кінців. Відсутне здобливо молодої енергії з причиною занедбання організації. Патріарх Лубомир продемонстрував нам силу надії і довіри до Бога. Бог забезпечує нашу церкву. Він дав нам приклад духу, як добрив воєнету з талантів, розвиваючи спадкоємство. У цьому розкрило, що його довіри наші серця дійсно сповнені вдячності Всевишньому за дар нашого дорогого Патріарха Кардинала Лубомира Husara. Ми пам'ятаємо високу ціну його досягнення. Нас надихає його дуга, яка повинна стати лицем реформувати критичний для нашої церкви час. Його приклад повної довіри до Божого благодати духовному проводи нашого церкви скеровує і вчить нас навіщо воно. Наш дорогий патріарх Лубомир сказав, що залишився пророком нашого часу. Духовним основником для всіх нас у нашому подальшому подорожі віри. Нам минуло час частина цієї подорожі пройти разом з ним. По завершенню нашого одвічного Суші Божої, ми відправили Панакхиду за душу нашого дорогого патріарха Лубомира Husara. Прошу помилувати його у світі молитва. Нехай пам'ять про нього буде вічною, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.